Поважне представництво, цікаві пропозиції та вже реалізовані успішні проекти. В центрі уваги – Сумщина. І це не випадковість. За словами міністра закордонних справ Леоніда Кожари, регіон, що з травня перебуває під патронатом міністерства, динамічно розвивається і входить в трійку кращих в державі за темпами залучення інвестицій. Сумщина сьогодні – динамічний і перспективний регіон з високорозвинутою економікою. Бачу в цьому і заслугу керівництва Сумської області, яке докладає багато зусиль для створення максимально сприятливих умов для іноземних інвесторів. Ми також готові підтримати і всі ініціативи сумської влади, спрямовані на розширення міжнародного співробітництва. Вже успішно реалізовані також нові проекти. Зібранню презентує губернатор Сумщини Юрій Чмир. Агробізнес, медицина і спорт, промисловість, галузь освіти і туристична діяльність. Регіон, говорить його очільник, відкритий для співпраці та готовий запропонувати найкращі умови для роботи завдяки системі єдиного інвестиційного вікна, яка вже довела свою ефективність. Тривалість таких проєктів раніше було 2,5 роки, сьогодні менше 1 року. Далі, змогли з обласною радою 2 з копійками тисячі різних нормативних актів бюрократичних було скасовано. Для нас сьогодні є важливими аспекти – це інноваційність, конкурентоздатність та відкритість. Ці вимоги взаємодії з бізнесом і владою ми переконливо виконуємо. На Сумщині ми можемо дати вам сприятливі умови, зрозумілі умови, і ви швидко отримаєте додаткові прибутки. Слова губернатора підтверджують і ті, хто вже працює на Сумщині. Інвестори говорять, це регіон з колосальним потенціалом, тому вони готові і надалі вкладати кошти в розвиток своїх підприємств, а отже і територію в цілому. Для бізнесу дуже важливо, щоб все було просто. Вот мне очень просто работать и, извините, даже общаться с губернатором. Мне не нужно записываться на прием. Так должно быть. В следующем году у нас зайдет еще одно предприятие, по секрету опять скажу, по производству упаковки для детского питания. Співпраця з керівництвом області дуже якісна. Дуже багато тому прикладів. Ми 2 роки тому назад побудували новий завод. Фактично за 1 рік без жодних затримок, без жодних проблем. Ми продовжуємо інвестувати і на сьогоднішній момент маємо в оптимістичному сценарії ми подвоюємо рівень інвестицій наступного року. Відзначив діловий підхід обласної влади до створення комфортного інвестиційного клімату та високу динаміку залучення в регіон іноземного капіталу директор Європейського банку реконструкції і розвитку. Шефки Анджунер підкреслив, банк завжди підтримуватиме проекти, що реалізовуватимуться в регіоні. Я відвідував Суми і мав змогу познайомитись з можливостями регіону. Я вражений. Діяльність обласної адміністрації з їх прагматизмом забезпечує високий рівень комфорту для бізнесу. Там не йде мова про корупцію чи перепони. Я хотів би бачити і інші регіони такими. Регіон з майбутнім та перспективами. Впевнені в цьому і представники торгово-промислових палат. В этой області цінять время, сокращають время на реалізацію проекту, на различные регулюючі акти і так далі. Все это вселяет уверенность в том, что у Сумской области есть большое действительное будущее. В рамках презентації вже чинні та потенційні інвестори обговорили можливості подальшого співробітництва в реалізації таких проєктів, як індустріальний парк «Свема», інфраструктурний проєкт «Експланада», переробка сільгоспродукції, соціальні проєкти розвитку дитячо-юнацького футболу та регіонального центру зимових видів спорту. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.